Сьогодні в Україні відзначають День Європи. Святкові заходи у Луцьку вже традиційно розпочалися із Європейської олімпіади. Учні з усіх шкіл обласного центру та польських міст-побратимів визначали, хто знає більше про країни Європи. Європейська олімпіада зібрала у сесійній залі Луцької міської ради 38 учасників, 26 представників з кожної школи обласного центру та 12 учнів з навчальних закладів Торуня, Жешова, Любліна та Холма Республіки Польща. Учасників конкурсу привітав луцький міський голова Микола Романюк. Те, що тут сьогодні присутні представники наших міст, міст-побратимів, міст-партнерів з Польщі, говорить про те, що у нас вже багато з вами за останні роки зроблено. Ми спільно втілюємо в життя багато проєктів. Ну, а молодим у нас, як кажуть, будувати майбутнє, майбутні стосунки між Україною і Польщею, і взагалі майбутнє нашої Європи. Завдання конкурсу вимагали знань не лише з історії Євросоюзу, але й нинішньої суспільно-політичної ситуації. Тести були англійською мовою. Для того, щоб урівняти всіх учасників із Луцька, із тих міст, які приїхали до нас, власне, гості з Польщі. Більшість школярів вперше беруть участь у конкурсі. Кажуть, готуватися було цікаво, адже довідались чимало нової інформації про Європу. Найбільше мені подобалось читати якісь цікаві факти, тому що інколи бувають дуже цікаві завдання, з'єднати, наприклад, привітання країн або грошову валюту. І також я консультувалась із нашими вчителями, з нашими керівниками Євроклубу, що мені варто робити. Протягом 3 років я проживав у місті Йорк у Англії, і тому я вважаю, що сильних проблем у мене з цим не буде. А власне про сам конкурс повідомила мене вчителька 3 тижні тому на одному засіданні нашого шкільного Євроклубу, і мене це досить сильно зацікавило. Гімназист із Жешова Коршень про конкурс дізнався від однокласників, які приїздили до Луцька торік. Відтак мав час ретельно підготуватися. Здобуваємо лічний матеріал додатково. Брав матеріали зі шкільних підручників, в яких є багато інформації про Європейський Союз. Також чимало корисного знаходив в інтернеті та бібліотеках. Перемогу в конкурсі здобув учень 25-ї школи Станіслав Дещенко. 2-е та 3-е місця у польських школярів Коршеня Каєтана та Пьотра Томчука. Хто б не переміг, важливо, що молодь України і Польщі у безпосередньому спілкуванні закладе нові містки добросусідства між обома країнами. Уже традиційно 3 суботи травня у Луцьку відзначають День Європи, але цього разу організатори вирішили змінити місце проведення фестивалю. Продовження Дня Європи у Луцьку, на відміну від минулого року, відбулося не на театральному майдані, а в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Дійство найперше було орієнтоване на дітей і молодь. Впродовж дня там діяло європейське містечко, де кожен міг отримати інформацію про Європейський Союз. Ми роздаємо різні буклети, журнали, також листівки про Чехію, про Польщу та інші європейські країни. Дуже багато людей підходять, запитують нас якусь окрему інформацію. На фестивалі був представлений і боді-арт. Бажаючих розмалювати щоки було чимало. Зараз прапори, герби різні, в такому плані. Також хною малюю, і це вже для старших, більш діток. Не забули організатори дійства і про найменших жителів Луцька. Для них підготували конкурс малюнків на асфальті. Хочу зобразити єдність нашої держави, що треба її підтримувати і любити. Ми малюємо Східноєвропейський університет, тобто він схожий своєю побудовою до європейських будівель. Таким чином ми хочемо показати, що Луцьк – це європейське місто, яке славиться не тільки своїми пам'ятниками, але й величними будівлями. Також відбувся пісенний конкурс «Євробачення» та англомовний клуб «Просто неба». Європа починається не за межами нашої держави, а у серці кожного з нас. І тут ми проводимо якраз англійський мовний клуб, де кожен охочий має можливість поспілкуватися англійською мовою. Кожного разу, коли я приїжджаю в Україну, я щоразу відвідую Луцьк. З кожним роком місто стає красивішим. Погода теж гарна. Луцьк все більше приваблює туристів. Відвідувачі переконані, такі фестивалі об'єднують усіх патріотів. Нам дуже сподобалось, ми захотіли прийти, це вже, здається, 3-й рік ми ходимо, так, Тарин? Ну і вражень повно, тому що тут дуже гарно і дуже багато атракціонів. Ми майже на всіх були. Ми з дочкою вперше і знали, що були, і знали, що дуже подобались, люди всі в захваті, дітки взагалі в захваті. Нам дуже-дуже подобається. І взагалі добре, що в Луцьку є таке. Мені дуже сподобалось, як вони співали пісні, танцювали під них. Ну, це було дуже цікаво, мене розвеселило.
У рамках відзначення Дня Європи для лучан і гостей міста організували тематичну екскурсію «Луцьк багатокультурний». Зважаючи на те, що на сході країни тривають бойові дії, гучних святкувань не було.